А якщо там трос підібався, то другий піде, так? Чому я маю вас слухати? Ну скажи. Не слухайте. Я ж вас не знаю, правда? А ви сказали, що ви лівий чоловік. Як я маю вас слухати? Не буду сказати. А тебе надо с Румушев встречаем, что надо? Не угрел, не угрел. Да. Из коляски, пуи, вижу. Да, Решенька, тут же консаграит. Тут что, Марьяна? Что? Да, мы на пимена спали. Да. Я тут же консаграит. Я тоже могу сниматься на камеру. Та вони знімають, потім вони собі показують інтернет, що ви люди. Нового президента, нового президента. А у нього Мадукун Маріанович фас. Не крої туалі серти? Це туалі це крої, да нам це далеко. Станенька нос. Ну, привет. И че? А мне, ну, я даю по видео. Мне на фото. Сейчас, Макару, шатину. А ему это голова? Да? Было трещи за батуту траса. Трещи за батуту траса, а уже только третьего. А вот это за наша? Трещи за батуту траса была. И не есть так. Карабин, ты знаешь, мы с тобой. Так, три уамені пошли. Три уамені? А матуш три. Де? Якщо міліція, всі машини відправляють. Куда? Куда? Подожди. Назад! А, гайло, мадзюд. Я вас дуже прошу. Надо розправити. А чи інгрінатор просто грасить? Ну, пари. Пари, да? Пари, ти, да. Пари, ти, да. Амблет Центруна. Амблет, вами Я вам Я
până luni. Luni dimineață, dacă nu sunt Hrușul Călăpot, noi marți dimineață în frunte cu voi. Marți dimineață la dânsii sobranie, de la ziua 10. Miercuri dimineață. Sunteți de acord, tăieți? Și iată lumea trebuie. Eu vreau să aud pe tăieți, sunteți de acord. Da! Nu am voie, Emilie. Da, ca slovo dăbăranie. Auziți? Maria, proficiu, ia-mi voi. Haideți asta la Nicolae Gheorghe spus și l-aș spui eu. Pe cameră, ușor? Da, da, da. Hai, Costa, mâna mai sta. Hai, Fidelica, dar mai veniți în coasă. Nu vedeți, faceți o masă acasă. Dar ce încă mai prești aici, mai mult? Da, puțin, dar o să... Da. Eu nu pot să știu că nu sunt în casă. 099. 22. 44. 56. Мирослав. Мирослав. Я вам там свої контакти. До речі, набирайте будь-що. Ви домовляєте мені. Чекайте, вона пише. Чекайте, вона пише. Кореспондент теж. Повтім. Сидіть за кордон. Я не вас вже водичець. Я не вас вже застил. Мертєм акаса. Так, ну, Марс, нерку, я він яре кого. Марс, нерку. Вівторок, базарний день. Люди йдуть на базар атаку. На роботу. У середу. У середу зранку ми виходимо. Тиждень. Я вам зупинку степу. Так. У середу, по мені локально виверять, як не буде робота. Як техніка буде, будемо дати руку. Дати мені руку? Так, нам коло моста. Не приїдемо, коло моста. Подяку напіть. Як техніка буде. Не буде, я поділок сам приїду. Я буду вас тримати. Сам приїду, поділок. Добре. Дякую. Дякую. Ви просите, вони не мог баба колеги. Не брикав нікого. Чуєте? Так. Не щоб техніка працювала, не стояла. Ви можете так техніка буде працювати. Ні, включи канал, п'ятий канал, блукати, майнора стати. Є вам ніде сюди? Сітка арати, сітка арати. Сітка арати, спутник, арати, спутник. Ну, що йому не надо, бо журналісти. А і на кілька, ось так, ми вже. Ось так, ми вже. Ось так, ми вже. Ось так, ми Свиню підістали, дохли, дохли, як ці свині.
Отаке і було в кінці вибори. Я нічого не кажу, я чекаю на понеділок. І все. Вже сильно. Я вам казала, ви ліпше живе за Києві, там страшніше. Там Москва, Європа. Це не треба витривати, що не говориш. Хай, Мирослав. Чому кораж? Я там рядом живу, я на кухонні. Я там рядом живу. Там можна прийти. Накриємо поля. Нема, щоб там фото варити.